У вас тут більше нікого немає? Хотів би, щоб мене теж тут не було. У мене біда. Ви боїтесь, коли в приміщенні більше двох людей? Якби ж то я мав справу з людьми. Кожного ранку перед пробудженням до мене прилітають прибульці. А скільки ви... Попереджаючи ваше питання, я не п'ю. Ви знаєте, з такими питаннями вам краще звернутись у Державне космічне агентство. А ви думаєте, я їм не писав? То може ви... Випереджаючи ваше питання, я не божевільний. Хоч всюди, куди я звертаюся, так вважають. Може, хоч ви мені допоможете? Мені знадобиться дуже багато років, щоб вивчити мову цих істот. Я не хочу з ними порозумітися. Просто придумайте, як їх відлякати. А, звичайно, у мене десь бластер був тут. Не можу знайти. Я розумію, що в це важко повірити. Але я їх бачу, як вас зараз перед собою. Будь ласка, поїхали до мене, я вам покажу, де вони ходили. Ну, гаразд, поїхали, подивимось. Сподіваюсь, прибульці розумніші за людей. Нарешті. Я чекав тебе на 7 хвилин раніше. Звісно, вистигли. Зараз підігрію. Тату, нам треба поговорити. Тебе б'є Свят. Я так і знав. Ну, я йому влаштую. Точніше, не я, а поліція, яку я викличу. При чому тут Свят? Є одна дівчина і... Тебе б'є дівчина? Ну, тут можна впоратись і без поліції. Вона велика? Більше за тебе? Та ніхто мене не б'є. Мені подобається дівчина. Ну, слава Богу. Коротше, є проблема. Я не знаю, як до неї підкотити. Підкотити – це значить звернути на себе увагу, так? Типу того. Ні-ні, я знаю ваш молодіжний сленг. Так вирішив собі нагадати. То, може, ти мені щось підкажеш? Ну, як їй сподобатись? Я? Звичайно. Хто, як не батько, допоможе синові в таких питаннях. Тільки я зараз згадаю, як я до твоєї мами... Підкатував? Так. Клас. А як же я підкатував? І знаєш, у кого Марк запитав поради, як сподобатись дівчині? Ти мені вже втретє загадуєш цю загадку. Я вже знаю правильну відповідь. У мене. Не у Свята, не у Кості. Та він міг би навіть це прогуглити. Але ж ні. Для нього батько є авторитетом у цих питаннях. І що ти порадив? А тут виникла проблемка. Я так і не згадав, як я познайомився з Вікою. Але це точно десь має бути у чертогах моєї пам'яті. Ти пригадала, як я звабив Віку? Згоден. Це було б дуже дивно. Цей чоловік час від часу приходить до нас на сніданок, обід та вечерю. І завжди залишає щедрі чайові. Щоб ти розумів, він залишає стільки, скільки всі інші клієнти разом узяті. Я йому навіть дала кличку. Золота жила. Ти мене слухаєш? Згадав. Згадав, як я приголомшив Віку. Ну що? Розказуй всі секретики. По-перше, хочу подякувати за довіру. Па, ти не президент. Давай ближче до діла. Значить так, запам'ятовуй. А краще записуй. Це зайве. Ось як все було. Підходжу я до твоєї мами і кажу. Hi, girls, let's talk with me. Ну, тоді мало хто знав інгліш. І твоя мама, мабуть, подумала, що я іноземець. Да це чудовий підказ, па. Я зараз же піду і випробую його. Ну, звертайся. В мене цих підкатів ще ціла купа. Hi, girls. Дуже вам дякую. Я вас благаю, не треба дякувати. Зараз ти мені тут подякуєш. Тільки 10 гривень на чай?
То це оці інопланетяни вас лякали? Ні, ті були реальні. О. Різних тварюк, я бачу, ви регулярно вбиваєте. Ось тут кожного ранку вони з'являються. І йдуть на мене. А я лежу і нічого не можу зробити. Ну, а покричати «сіль вода» не пробували? Ні. Я тільки ось це купив. Сподіваюся, пластикові кульки їх хоч трошки відлякають. Ви що, не закрили двері? Степан, нарешті ти вдома. Що? Ви щось хотіли? Сказати, що ти дуже шумів зранку. Але шумів і шумів, з ким не буває. Я пішла. Я закрию двері. На всі замки, будь ласка. Угу. Зачекайте. Я більше не буду на вас скаржитись. Я з іншого приводу. Я хотів розпитати про Степана. То про що тут розпитувати? Знаєте, як вішають табличку «Злий собака», так і на нашому домі можна повісити табличку «Страшний сусід». Що прям такий страшний? У нього постійна параноя. Вічно про своїх прибульців говорить. Батьки бояться відпускати дітей гуляти. Та у нас квартири втричі подешевше, але через нього хрін переїдеш. Ну, а поліція? А що поліція? Вони кажуть, що прибульці – то не їх юрисдикція. Треба в нас дзвонити. Знайомий жарт. Він поки в когось не стрельне, вони нічого не зроблять. Ну, поліція може і не зробить. Хавду їду. Не дуже. Не спрацювала твоя англійська. Так, тільки не треба засмучуватися. Та все добре. Просто дай мені ще одну пораду. Гаразд. Тобі тільки треба взяти її і запросити в якесь класне місце. Яке? Ну, наприклад... Наприклад... Наприклад? Філармонію. Я всіх своїх дівчат туди запрошував. Правда, вони після цього переставали зі мною спілкуватися. Дякую. Всім шампанського! Ну, не всім, а лише мені. І то дуже трішки. Ти знаєш, а та дівчина Марка виявилась не з простих. Мені довелося ще одну пораду йому дати. Впевнений, цього разу все буде гаразд. А моя золота жила щось сьогодні себе не проявила. Майже не лише в чайових. Може, ти його погано обслуговувала? Я? Погано? Може бути. Тоді врахуй це, і наступного разу все буде тіп-топ. Зроби мені, будь ласка, бургер. Тільки дуже не старайся, чайових я все одно багато не залишу. Тільки не кажи, що їй не сподобалась філармонія. Ні. Якась вона в тебе дивна. Слухай, а ти точно хочеш з нею зустрічатися? Так, дуже хочу. Ну, я не знаю. А може спитати поради у Костіка? Я тобі довіряю. Ти точно мені допоможеш, тому зберися і дай мені свою найкращу пораду. Угу. Тобто ви кажете, що прибульці з'являються ось тут? Я вам восьмий раз повторюю. Кожного ранку вони з'являються ось тут. Ідуть на мене, я лежу на ліжку, нічого не можу зробити. Ви можете зробити якесь зілля чи заклинання, щоб їх не було? Ну, можу, звичайно. Але, розумієте, мені треба більше подробиць. Так, то де наш пацієнт? Ви ще двері не закрили? Ну, Степан, не хвилюйтесь. Це спеціальні люди, які позбавлять вас від прибульців.
Ми і від прибульців позбавимо, і від бажання захопити світ. Слухайте, ходімте з нами. Нам якраз не вистачає таких, як ви. Не треба розмовляти зі мною як з ідіотом. Ви що думаєте, я не розумію, що мені дурку викликали? Пацієнт продовжує вірити у прибульців. Але ж ми йому допоможемо. Обов'язково. Що ви за екстрасенс такий? О, людина ще й в екстрасенсі вірить. Наш клієнт. Дякую, що викликали. Придумав. Бери телефон. Що робити? Пиши їй смс-ку. Я надиктую. Чорнобривці насіяла мати. Ти хочеш, щоб я їй смс-ку і пісню скинув? Згоден. Так їй буде важко зворушити. Напишеш аудіоповідомлення. Ну, добре. Готовий? Пиши. Чорнобривців насіяла мати у своїм цвітанковім краю. І навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці. Досить. Добре. В два голоси буде ще краще. Відправляй. Вона вже слухає. Вона вже закохується в тебе. Вона мене заблокувала. Як це? А може вона хоче з тобою спілкуватися тільки у реальному житті? Навряд чи. Але все добре. Ти зробив все, що міг. Я вам вже все приготувала. Те, що ви завжди замовляєте. То не варто було. А на десерт вас чекає шоколадний фондан. У нас його не подають, але спеціально для вас я з сусіднього ресторану принесла. Дякую. Він у вас вірить, але розуміє, що санітари не врятують від таких, як ви. Багато грає в ігри і пізно лягає спати. А прилітаєте ви зранку перед пробудженням. Це дуже реалістичними снами, а при пробудженні людина може паралізувати аж до 2 хвилин. У такі моменти людині може здатися, що вона бачить себе зі сторони, або що в кімнаті є демони, або прибульці. Блін. Все було добре? Цей обід найкраще, що зі мною сталося за останні 2 тижні. Ні копійки на чай? Ще й з цим фонданом у мінуса залізла. Це ви, батько Марка? Так, це я. То це ви доспівували за Марком чорнобривці? Так, це я. Сідай, бургер чи може чаю вип'єш? Дивлячись, для чого ви мене покликали? Якщо доспівати пісню, то... Ні. Я хотів поговорити стосовно Марка. Тоді мені бургер і чай. Угу. І що ви хотіли сказати про Марка? Знаєш,
Та через мене у вас нічого не виходить. Я йому надавав невдалих порад і... Я хочу, щоб ти дала йому останній шанс. Він дуже гарний хлопець. Добре. Не поспішай відмовлятись. Я кажу добре. Я згодна зустрічатися з Марком. Чудово. Поїхали до нього і сама йому все розкажеш. Тільки попросіть бургери чай скласти із собою. Ага. Бургер і чай нам з собою. І головне, в лице мені кажеш, що це був найкращий день в його житті, а потім плює в рахунок. Перетворилась моя золота жила у жлобську. В світі багато дивних людей. Є навіть такі, чиє серце не розтане, почувши пісню «Чорнобривці». Та він просто зажрався. Сподіваюсь, він більше сюди не прийде. О, це ж цей наш постачальник. Надіюсь, ви привели нам Санчо Пансу. Бо у нас в третій палаті Дон Кіхот сумує. Ні, я по Степана. По яку? По Бандеру? Так він цей, на процедуру. На процедуру. Я по того, до якого інопланетяни прилітали. А куди ви його хочете забрати? На Нібіру? Ні, просто я зрозумів, що він при здоровому глузді. Міша, включай телек. Ми, походу, пропустили вторження інопланетян. Я серйозно, йому тут не місце. Ви розумієте, шановний, якщо ми його відпустимо, то ми не виконаємо місячний план. Ми його відпустимо. Ми його не відпускаємо. Гаразд, тоді дозвольте хоча пару слів перекинути з ним. Ну, пару слів можна. Тільки ви обов'язково спитайте, як виглядають ці інопланетяни. Дуже цікаво, угадав Спілберг чи ні? Що вам? Дайте просто бульйону з хлібом. Просто бульйони з хлібом, значить? Так. Ви завжди собі на вечерю купу їжі замовляли, а тут на тобі, просто бульйону із хлібом. Це просто, щоб я вас поменше обслуговувала. Я тут так старалась, а ви демонстративно не залишили мені чайових. Ви знаєте, хто ви? Знаю. Я мудак. Так і моя колишня сказала, коли всі гроші відсудила. Я собі, крім бульйону, і нічого дозволити не можу. О, що далі? Плюнути мені в обличчя, поки я безпорадний. Ні, хочу вас запитати, чи хочете ви тут знаходитись далі? Що за тупе питання? Я їхати сюди не хотів. Звичайно, ні. Чули? Він не хоче тут бути. А за законом ви не маєте права його утримувати. Стоп. Ти ж сам хотів, щоб мене сюди привезли. А я вам не закон. Розв'язую його. Марк? А чого ти мене кликав? Знов якусь пораду згадав? Краще. Юля? Твій батько сказав, що ти хочеш бути зі мною. Іду, щоб вас не бентежити. Юль, ти мені не подобаєшся. Але ж твій батько... Я просив у нього поради, щоб ти перестала ходити за мною. І все вийшло. Але ти... Ну, ти мудак, Марк. Ми точно ніколи не будемо парою. От і добре. Тобто вибач! А що сталося? Сказала, що якщо до неї ще раз хтось із нас підійде, то накатає заяву в поліцію. Так але ж... Та хто ти жінок розбере? Прошу.
Заходьте, заходьте, не хвилюйтесь. Вікно відкрите. Не переживайте, вони більше не повернуться. А що ви зробили? Віддав їм дещо, що вони хотіли. Вони хотіли мій ігровий комп'ютер? Хто цих інопланетян розбере? У 93-му році мій батько створив тютюнову компанію, яка успішно працює сьогодні. Він завжди любив палити і зробив на цій любові свої статки. Історія, звичайно, крута, але можна ближче до суті. Минулого місяця батько помер, а сьогодні його дух блукає по моїй квартирі. Угу. Тобто ви зранку прокидаєтесь, стоїть такий напівпрозорий батько і говорить: «Привіт, доню, можна я тут поблукаю?» Чи з чого ви зробили такий висновок? Він залишив мені у спадок свою тютюнову люльку. Для людини, що, як ви сказали, мала високі статки, доволі неочікуваний спадок. А вранці люлька пахла свіжим тютюном. А це означає, що її хтось палив. А я не палю, це значить, що її палив хтось інший. А хто, якщо я живу одна? Ну, звичайно, покійний батько. Така від мене що вимагається? Змусити кинути його палити? Чи пересадити на айкос? Наскільки я знаю, з покійниками це не спрацює. Та ні, просто зробіть так, щоб його душа знайшла спокій. Кость, у тебе є хвилинка? Ні. Пів? Ні. Ну, хоча б секундочка. Секундочка є. Оп, вона пройшла. Блін, Кость, ну я хотів з тобою поговорити стосовно дівчат. Ну, хіба наші батьки не розказували про пестики, тичинки, ні? Та які там тичинки? Ти мені обіцяв допомогти знайомитись з дівчатами. А сам вже тиждень морозишся. То ти себе погано почуваєш, то ти на роботі, то ретроградний Меркурій не в тій фазі. Блін, я вже і Меркурій використав. Слухай, ну сьогодні у мене реально поважна причина. Я не хочу. Це ти мене змусив забути віку. Це ти мене змусив зняти обручку. Так, і я сам вирив собі яму. Добре. Допоможу. Ну що ж, мій недокоханий братику. Запам'ятай перше правило. Жінки люблять слухати. Тому почни знайомство з компліменту. Наприклад. Я вибачаюсь, а ваші батьки часом не терористи? Ні. Що за питання? Не терористи? Тоді звідки в них такий детонатор? Що? Ні, чекайте. Там же не детонатор. Так, компліменти нафіг. Будемо брати впевненістю. Привіт, малишечки! Перебор? Вибачаюсь. Привіт, симпатюлі. Кралі? Що ж, впевненості впевнено кажемо до побачення. Так, спробуємо жарти. Жінки люблять чоловіків з гумором. Доброго дня. Вас турбує поліція освіченості. Перевищуєте, пані, перевищуєте. Ти кумедний. Я зрозумів. Це, типу, ти читаєш і перевищуєш по освіті. Покійний батько вирішив покурити посеред кімнати вночі. Ти уявляєш? Коли люди вже порозумнішують і перестануть вірити всяку маячню? Слухай, а я знаю твою клієнтку. Мій батько товаришував з її батьком. Ну, покійним батьком. До речі, ходять чутки, що він залишив їй у спадок тютюнову компанію,
а своєму сину, ну, тобто її брату, нічого. Хм, як іронічно. Син тютюнового короля курить бамбук. Цікаво. Цікаво. Я вже й забула, що це слово означає. Тобто? Та просто... Коротше, я вже майже пристосувалась до свого нового життя. Ну там, навчилась жити на одну зарплату, не забуваю вимикати світло за собою в кімнатах. Купила собі навіть гаманця зі спеціальною кишенькою для монеток. Єдине, я не навчилась розважатися. А хіба цьому можна навчитись? Я просто нічого не чув про національний університет, розваг та веселощі. Ну, раніше я там, наприклад, ходила на шопінг, каталась на яхті, дивилася вистави, де всі ролі грають мавпи. Усі актори мавпи? Угу. Гамлет у виконанні приматів. Це дуже витончено. У-у, чи не у-у, ось у-а-а. Да. Ну, переплюнути мавпи чого Шекспіра буде складно. Але я спробую. Після обіду нікуди не тікай. Бути наполегливим теж не про канал. Ох, і що ж з тобою робити? Є, до речі, один варіант. Який? Я готовий. Треба змінити тобі характер, ім'я, одяг. Коротше, доки ти лишаєшся Ігорем Шумейко, у нас нічого не вийде. Я вибачаюсь. А ви часом не Любомир Мерлан, переможець битви окультистів? Можливо. Я ж тобі казала. А можна з вами сфотографуватися? Тільки швидко, ми тут дуже зайняті. Прикольно бути відомим. Угу. Не те слово. Є ідея. Приставка – це найкращі ліки від нудьги. Можливо, для вас, пацанів, і так, а от для мене це якось, ну... Ти спочатку спробуй, потім будеш носом крутити. Кость, а ти впевнений, що це спрацює? Ви що, з мною змовились? Ну що за скептицизм? Ти ж сам бачив, жінки вішаються на шию знаменитостей. Ну яка з мене знаменитість? От ти вона знаменитість. Тебе по телеку показують. Хоча мене теж показували по телевізору. В новинах. У мене було навіть дві фрази. Ми з ним сусіди, і я не знав, що він ексгібіціоніст. Я все продумав. За легендою, ти український футболіст, втяни живот, який грає в Італії. Жінки обожнюють футболістів, але нікого, окрім Месі і Роналдо, не знають. Угу. А якщо вона попросить м'яча понабивати? Я ж не вмію. Ти ще скажи, що вона попросить кубок показати. Все, пішли. Спочатку в лабораторію. А далі в бар. А це ж ви, Ігор Шумейко? Так, це я. Блін, клас! Я просто всі ваші матчі дивлюсь, а Таланті дуже пощастило, що вони підписали такого футболіста. Дякую, дуже приємно. Взагалі-то мене багато хто хотів підписати. Бо я ж той, класний опорний форвард з натяком на офсайд. А можна з вами фото зробити? Так. Клас. Дякую. Дякую вам дуже. Дякую. Ага. Привіт. А до вас можна? Так. Я Ігор. Любомир Мерлан турбує. Є новини, під'їжджайте. О, геймерша, легше на поворотах. Ти за часом стежиш? Ну, куди? Відповідь негативна. Слухай, ти був правий, це реально дуже весело. Ти ще інші ігри спробуєш, там взагалі можна розчинитися в часі і просторі. Що трапилось? Демо-версія закінчилась. Перейдіть у магазин та придбайте нову версію.
Ну і що тепер скажеш? А в мене сьогодні побачення. Вітаю. Ого. Та ти прям рада за мене, я бачу. Щось сталося? Так. Мій батько розбестив мене грошима, і тепер я не вмію розважатися, як звичайні люди. Чу, так я можу допомогти. Як? Перемістишся в часі і накажеш моєму батьку не балувати мене? На жаль, моя машина часу в ремонті. Тому я можу просто навчити тебе розважатись без грошей. Це реально. Я бачила, як ти розгадував сканворд. Так що ні? Дякую. Давай парі. Якщо я навчу тебе розважатись без грошей, ти виконаєш одне моє бажання. Якщо ні, я твоє. Ну і нащо вона до цього культиста пішла? Нічого, викрутимось. Ви з кимось розмовляли? Та ні, вам, мабуть, почулось. Я взяв на себе сміливість взяти аналіз вашої ДНК з помади на часці і порівняти її з ДНК на люльці. Результат вас має зацікавити. Тут написано, що вони співпадають на 99%. І що це означає? Це означає, що ДНК людини, яка курила люльку, майже на 100% співпадає з вашою. Скажіть, у брата є ключі від вашої квартири? Припустимо. Я розумію, на що ви натякаєте, але я вас запевняю, люльку курить точно не мій брат. По-перше, навіщо йому це? Тому що він хоче звести вас з розуму, аби дискредитувати ваш психічний стан і відсудити компанію. Справа в тому, що я знаю подробиці заповіту. Як добре, що ви знаєте про це. Та ви не знаєте про інше. Мій брат – не рідний син нашому батьку. Він усиновлена дитина. Мами не стало, коли мені було 2 роки, а тато з головою пірнув у справи компанії, тому весь свій час я проводила або з нянькою, або на самоті. Тому тато прийняв рішення всиновити Микиту, щоб перед зі мною завжди була рідна людина. Якщо ДНК не брата, то чия? Мого покійного батька. Ну все сходиться. За виключенням того, що він помер. Тебе син росте з комп'ютерами, планшетами та відеоіграми, то хоч не хоч, треба вміти конкурувати у битві за увагу. Мені правда було дуже весело. Беру свої слова назад. Можна розважатися без грошей. А тепер уяви, що б я міг би придумати, якби використав гроші. Що? Соломинку довжиною в кілометр? Привіт. Вибач. Трошки запізнилася. Привіт. Та нічого. Сідай, займай столик, я зараз. Вибач, у мене побачення. Я взяв на себе сміливість взяти аналіз вашої ДНК з помади на часці і порівняти її з ДНК на люльці. Тут написано, що вони співпадають на 99%. Батько помер, хоча він міг інсценувати смерть. Тому ДНК і співпадають. Весь свій час я проводила або з нянькою, або на самоті. Ви з кимось розмовляли? Та ні, вам, мабуть, почулося. Та невже. Взагалі-то я чорний хліб люблю. Але якщо немає, то можу з'їсти і білий. Ось так. Ти такий цікавий. Щось тут надто людно. Тобі не здається? Ага, людно. Не хочеш продовжити в іншому місці? Я тут неподалік живу. Точніше, знімаю квартиру.
Живу я в Італії, я ж футболіст Аталанти, я типа зірка. Я не дотерплю, розумієш? Ми ж не розрахувалися. Так, стій тут, я зараз піду і все владнаю. А ти поки роздягайся. Повністю. Чао, футболіст. А що сталося? Це помста, мій дорогенький. Помста? А, це за те, що я з'їв ложечку твого десерту, коли ти відвернулась. Вибач, якщо чесно, я думав, ти не помітиш. Та до чого тут десерт? Я минулого року вже познайомився з такою зіркою, як ти. Ми переспали, а він мені навіть не передзвонив. От падло. Якщо чесно, я збирався тобі зателефонувати. Який в тебе номер? Мій номер починається на «йди», закінчується в «дупу». Я залишу тебе голим, і це буде моя помста за всіх жінок, яких колись ображали знаменитості. Блін. Жіночко, я голий, і мені потрібна ваша допомога. От збоченець. Оце так влип. Мене звуть Сергій Едуардович. Дуже приємно, Сергій Едуардович. Скажіть, це ж ви курите люльку і тим самим лякаєте мою клієнтку? Ну, а хто ж? Я б вибачився за це, тільки я не хочу, щоб вона про мене дізналась. Якщо вона про мене дізнається, її це дуже засмутить. Ну, ви розумієте. Ні, я розумію лише те, що моя клієнтка мусить знати, що вона є дисоціативний розлад особистості. Або ж, простими словами, роздвоєння особистості. Якщо вона про це дізнається, її це деморалізує. А в час, коли вона має керувати компанією, це дуже недоречно. І без мене їй не впоратись. Тож я пропоную такий варіант. Я просто кину палити, щоб більше нікого не лякати. Компроміс приймається. Елементарно, Ватсон. Сратсон. Так, у нас закінчуються булочки. А, і овочі. Записав. Завтра підвезуть. Завтра, добре? Мене гаманця вкрали. Туалетний папір також записав. То виходить, ти тепер не Ігор Шумейко, а Ігор Мумейко? Хвати ржать. Це взагалі через тебе, через твої дебільні поради. Ти сам до мене звернувся. Чуєш, коли будеш іти додому, купи серветки. Нащо? Ну, Валентина Іванівна випрала постіль. Тобі ж треба на чомусь спати. На. Знайшла в смітнику за баром. Дякую. Нащо ти вдав з себе футболіста? Ну, жінкам подобаються зірки.
Жінкам подобаються чоловіки, які не вдають себе бозна кого. Будь собою. І обов'язково знайдеш дівчину, якій сподобається. Слухай, ти там мені бажання програла? І я, здається, знаю, що тобі загадати. Слухаю. Допоможи мені познайомитись з дівчиною. Ну, судячи з твоєї поради, ти краще за Костю знаєш жінок. А, ну добре. Дякую. If somebody calls me, I won't answer the phone. Feeling so lonely, won't you leave me alone? You think that you know me, but you don't know me at all. Stuck with a secret to make your wish come true. What your desire strikes you out of the blue. You think that you want me, but you don't want me, do you? Пане Мерлан, допоможіть моїй дружині завагітніти. Я знаю лише один метод, але боюсь, він вам не сподобається. Я невірно висловився. Ми були у лікаря, зробили всі необхідні обстеження. Виявилося, що дружина безплідна. Ви не могли б щось зробити, щоб це якось змінити? Можу порадити іншого лікаря. У мене чудовий лікар, дякую. Масік, ну, я ж тобі казала, що толку від цього не буде. Ходімо. Пане Мерлан. Я у відчаї. Мої хромосоми просто пищать. Так я хочу стати батьком. Що ж, не будемо ставити хрест на ваших хромосомах. Спробую допомогти. Дякую. Дуже дякую. І ще. Мені треба буде контакт лікаря вашої дружини. А вже ж. І травматолог. А... Це ж Ігорєве. Повернувся. І, напевно, від колишньої дружини. Може, від колишньої. Вам яке до того діло? Скажи мені, Ігорюк, як це можна бути текстильним виробом, а не людиною? Що ви верзете? Яким ще текстильним виробом? Вдень ти тряпка, а ввечері жилетка для колишньої. Що? Ти написала терміново приїхати. Щось з Марком? Ми посварилися зі Святиком, і він пішов! Ну, як-не-як, ми ж не чужі люди. Їй потрібна підтримка. Підсрачник їй потрібно, а не підтримка. Вона тобі зрадила. Забув. Ну і що? Я її вже давно пробачив. Тебе що, дитинці в діжку з добротою пустили? Аж гидко, ну таке примірне. Скажи своїй колишній, щоб косметику змивала, перш ніж ревти. Та ну вас! Гнилятинків тобі не вистачає, розумієш? Гнилятинки! То як ти вважаєш, я правильно чиню з Вікою? Чи, боронь Боже, Валентина Іванівна має рацію? Тобі зрадила Віка. Я пішла від батька. Це було в минулому, нехай там і лишається. Час рухатись далі. Про минуле підтримую. І це говорить людина, яка в 2020-му читає газети. Читав в 2010-му, не збираюся кидати й сьогодні. Слухай, а чим ти ще займався в 2010-му? Я ж взагалі не в курсі, як жив наш любимий Костік до того, як отримав третє око. А це, до речі, дуже цікаво. Коротше. Ще одне слово. Я скручу газету у трубочку і буду лупцювати тебе як собаку. Ти ж знаєш, що я не люблю про це згадувати. Ні, так не
чесно. Сказав А, каже й Б. Ну, це Жуна, їй же ж можна все розказати. Коротше. Він не буде бити тебе газетою. Не бійся. А хто боїться? Я? О, Віка дзвонить. Маю бігти, а так би я розказав все. Біжу, біжу. Бувайте. Блін. Так? Та що ж там за історія така? Відро морозива купив, комедії накачав. Чим ще можу допомогти? Просто побудь зі мною поруч. Ігорю, я маю перед тобою вибачитися. За що? За те, що так вчинила з тобою. Ти такий добрий і на таке не заслуговуєш. Проїхали. Та ні, не проїхали. Я потрапила в таке становище, як ти тоді. Тепер я розумію, що ти відчуваєш. Ти, напевно, кожного дня ставав перед дзеркалом і казав собі: я нікчема. Я жалюгідний. Та ні, не казав. Ну, може, не казав, але вигляд у тебе був жалюгідний. Я дивилася на тебе і думала: не дай Бог мені такою стати. Блін, я пообіцяла Марку зводити його після школи в парк розваг. Але сил не вистачає. Я зводжу. Ігорю, дякую тобі. Ти дуже добрий. Так, зараз скину адресу клініки і ім'я лікаря. Дякую, Валентина Іванівна, я ваш боржник. Зроби, будь ласка, ще каву, я побіг. Ігор мені вже все розповів. Ти про що? Про твоє минуле. Прям все розказав? Ну, не все, а так би мовити, початок. Та ладно тобі, розповідай вже всю історію. Добре. От і виходить, що тепер я працюю екстрасенсом, аби заробити статки і повернутися до коханої. Останнє я так плакала, коли побачила бабусю з паперовим пакетом Армані у продуктовому магазині. Це дуже зворушливо. Мій план – купити величезний маєток неподалік від неї і влаштовувати там вечірки. Чекай. Щось мені це нагадує. А, точно. Друг мого батька так зробив після розлучення. А у вас тут нічого. На ціни глянеш, зразу одужуєш. Найкраща клініка в місті. Що ж, розповідайте. А що розповідати? Я від Анастасії Новікової. Самі ж знаєте, з якої причини. Я ж казав нікому не потякати. Блін, парк розваг бомбезний. Тато, давай ще якось сходимо. Ага, обов'язково. Ти
Ти, напевно, кожного дня ставав перед дзеркалом і казав собі: я нікчема, я жалюгідний. Гнилятинків тобі не вистачає, розумієш? Гнилятинки! А, це ти. Я вже думала, Святик повернувся. Хай твій Святик іде лісом. Що, пробач? Хай твій Святик іде лісом, і ти разом з ним. Я тобі не якась там подружка, щоб ти мені в сорочку плакала. Я твій колишній чоловік, якому ти зрадила. Шльондра. Ігорю, але... Шльондрам слова не давали. Значить так. Ти хотіла в мене квартиру відсудити. От коли відсудиш, тоді й поговоримо. А поки що, це і моя квартира теж. Ну, і хто із нас нікчема? Що вам виписувати? Те саме, що й Анастасії. Невже не ясно? І цей, передайте там своїм, що лавочка закривається, все. Тобто, ви хочете сказати, що моя дружина вигадала безпліддя? Так, і лікар їй допоміг. Ви ж самі все чули. Послухайте, можете зазирнути до її сумочки, і я впевнений, що знайдете протизаплідні пігулки. Не може цього бути. Ну, навіщо їй це? Тому що ви хочете дитину. Ваша дружина – ні, але не хоче вас втрачати. Господи, звучить як фраза з передачі про сімейні драми. Що ти робиш? Святослав тут більше не живе. І це не тому, що він так вирішив. Це тому, що я так вирішив. А що ти робиш у моєму кабінеті? Шш! Ти той, вийди на 5 сет. У мене важлива розмова. Да, малишка. Мені піцу 4 сири і пепероні. Давай, давай! Дякую, мала. Чуєш, танцюрист, що відбувається? Нічого не відбувається. Вже все відбулося. Вчора Ігор Нікчема перетворився на Ігоря, який все поважає. Скільки стадій перетворення. А на адекватного Ігоря він коли перетвориться? Братік, не кипішуй. А ти не... Чш! Не ламай кайф. Ніколи не думав, що поради Валентини Іванівни можуть принести стільки користі. Я наче знову на світ народився! Я живу у Вест-Егу. Справді, я там нещодавно побувала, з місяць тому. На вечорі в одного добродія на ім'я Гетсбі. Ви з ним знайомі? Він мій сусід. Ах, ти ж брехло! Ну от хто вас просив давати поради моєму брату? Ніхто. Я просто в рік ініціативності народилась. Чуєш, ти не бачив мого робочого фартука? Ну, а з вашими фартуками? Ви розумієте, що ви з нього мудака зробили? Сусідка попросила донести продукти додому. Що, відмовився? Ні, доніс. Так в чому проблема? До нас додому доніс. Вона півгодини стукала в двері, а воно сидить чужий круасан, наминає і рже. Валентино Іванівно, повертайте Ігоря. Чек є? Без чека не повертаємо. Валентино Іванівно. Твій брат? Нарешті став чоловіком. І пусте, що декому це не подобається.
А? Здорово, тютя. Ти мій фартух робочий не бачив? По-перше, бачив. Ви ним підлогу миєте. А по-друге, я вам не тютя, тьотя. Це вам за те, що ви мої сорочки жамкаєте. Я тебе породила, я тебе і вб'ю. Ви розвалили наші стосунки. Я, звичайно, не мораліст, але ви самі розвалили свої стосунки, коли вирішили брехати чоловіку. Та хто вас взагалі просив втручатися? Якого чорта ви влізли? Я розумію, ви розлючені, але спробуйте подивитись на це як на послугу, яку я вам зробив. Ну ви ж не думаєте, що все життя змогли б брехати чоловіку? Так, я збрехала. Але не про безпліддя. Мабуть, забув. Привіт, щоденнику. Це мій перший запис. Перш за все, хочу розказати про свого тата. Він якось змінився, і мене це бентежить. Я хочу, щоб він знов став таким, як був раніше. Якщо дружина брехала, то чому? Так, я збрехала. Але не про безпліддя. У мене чудовий лікар, дякую. Масік, ну, я ж тобі казала, що толку від цього не буде. Вона дійсно безплідна. Можна тебе? Треба поговорити. Вибачте, я поводився як... Придурок, імбіцил, кончений. Так, згоден. Дякую. Коротше, старий Ігор повертається. Ну, той, який без гнилятинки. Нарешті. Малий, є до тебе справа. Не цікаво. А це підігріє твою цікавість. Ви вибачте мене, будь ласка, що пустив ваш фартух на ганчір'я. Та нічого. Я вже пару сорочок тою праскою пропалила. Слухаю. Ігорю, мені так кепсько через твої слова. Та пусте. Проїхали. Слухай, а то якщо ти більше не сердишся, ти можеш подзвонити Святику? Він від мене слухавку не бере. Віка, я що, схоже, не терпілу? Я твому хахальочку дзвонити не буду. Бувай. Але ж все ж таки гнилятинки трішки залишу. Дякую. Моя Настя хто? Трансгендер. Пігулки, які ви знайшли в сумці, це гормональні препарати. Розумію, це шокує, тому дам вам час побути на самоті. Так це виходить, що вона хоче дитину, просто не може завагітніти, так? Виходить, що так. Ну, слава Богу. Я вже якраз думав про всиновлення. Ви ж зрозуміли, що ваша Анастасія... В минулому чоловік. А в теперішньому моя кохана. І я не бачу ніяких проблем. Ну ти гад. Я не гад. Я гет з бі. О, слухай, налий ще вина, будь ласка. Хрін тобі, а не вина. Я на тебе ображена.
Пробачу, якщо розкажеш, що там за історія з твоїм минулим. Доведеться жити з образою. Усього найкращого. Ти хотів сказати всього вам наукового, так? Що пробачу? Всього вам наукового. Здається, так ти прощався з глядачами своєї науково-розважальної передачі «Фізик-шизик». Блін, вибач мене. Це я їй розказав про фізика-шизика. Коли ще був з гнилятинкою? Ти в мене зараз забродиш цією гнилятинкою. Ну сюди йди! То чи вдасться поєднати квантову теорію і теорію відносності? На жаль, ми цього ніколи не дізнаємось. Всього вам наукового. З вами був я, фізик-шизик. Знято! По-моєму, випуск був просто феноменальний. Тут тобі і драма, і страсті, і фотони, так? Так. Ну, як то кажуть, треба йти, доки ти на піку. Нас закривають, Костік. Як це? Отак це. Нікому не цікаві твої гормони. Фотони. І занудство твоє теж нікому не потрібне. Коротше, нас закривають і будуть крутити битву окультистів. Доброго дня. Доброго дня. Чого ви хочете? Я тут сина привела. У нього на шиї хрестик висів. І таке сталося. Він його зняв? О, Боже, де не настільки ж. Міша, зайди. Ось. Отакий вранці прокинувся. Ви б до спеціалістів звернулись. А я й звернулася. До вас. Я маю на увазі службу порятунку. А що тут особливе рятувати? Це ж хрестик. А от дозвольте поцікавитись, ви вірите в Бога і звертаєтесь до екстрасенса? Я вас прошу, ви в мою релігію не лізьте. Ма, я тобі вже казав, що екстрасенси – це повна фігня. Міша, успокойся. Дядя екстрасенс зараз все зробить. Він в мене такий Фома невіруючий. Хоче на астрофізика поступати. І ні в що не вірить. Ох, ця молодьож. Точно. Ти згадав слово з кросворду, яке вчора розгадував? Ні. Не більші, ніж ваші боки. Не більші, ніж ваші боки. Що? Зранку Іванівна мене стібанула, а я придумав, як можна було б їй відповісти. В тебе такі великі синяки під очима. Наче тебе твій чоловік б'є. Так. Та... А я б їй не більше, ніж ваші боки. Непогано. Не очікувала від тебе. Шкода, що так пізно придумав. Якщо не можеш вчасно придумати влучну відповідь, то тобі треба просто змінити жанр. Або я ще не прокинувся, або не розумію, що за слова ти склала у речення. Тобі треба просто написати стендап про Валентину Іванівну і виступити з ним перед людьми. Так ти зможеш їй висказати в обличчя все, що не зміг сказати, і тобі стане легше. Заодно людей повеселиш.
Але ж я ніколи таким не займався. А я до цього в барі ніколи не працювала і нічого, справляюся. Ну, в тебе вийде. Тим паче, мій начальник давно хотів провести в барі якусь вечірку. Ось тут можеш ввечері виступити. А знаєш, це хороша ідея. Нарешті я вискажу про Іваніну все, що думаю. Все, що думаю, через півгодинки після того, як вона мене образить. Дивний випадок. Не такий дивний, як ваша професія. Виглядає якось нереально. І це каже екстрасенс. Міша, а ну них, а ми? Все добре. Я тобі завжди кажу, усі ці бабки, екстрасенси, відьми, вони усі аферисти. Вибачте його, малиші, нерозумні. Наша хатня робітниця Валентина Іванівна така велика, як гіпопотам. Це я так, для розігріву. Фух, я так і подумала, що ти вирішив почати з тупого жарту, щоб потім публіка краще зреагувала на смішний. Ага. Вона не тільки велика, у неї ще язик як помило. Ну не те помило, що фрукт, а те помило, що мітла. Да. Поспішила я надрукувати афіші про стендап у барі. Поспішила. То ти не жартуєш? Треба, щоб було так само смішно, як і вранці. Роби, що хочеш, бо мене власник за надруковані афіші четвертує. Та ну ти що? Ну, ми ж не в середньовіччі живемо. Може, і не в середньовіччі. А от четвертину зарплати він забере. Якщо чесно, випадок дивний, пояснити його я не можу. Я ж казав тобі, мамо, він обманщик. Може, вам потрібно більше часу? Навіщо? Я зараз усе покажу. Чекай. Це ж просто фокус. Він змастив ланцюжок клеєм і заклав складку у шкірі. А ти обманщик, обманщик. Це тобі не астрофізика. Як ви дізнались? Я ж екстрасенс. Зазирнув в минуле і все побачу. А це вже не просто фокус, а справжня магія. Мішанька, був би ти у мене екстрасенс. Скільки б грошей зекономили? А я думаю, хто там шкрьобає? Думала, пацюк. А це він і є. Знаєте що, Валентино Іванівно? Що? Я... Перепрошую. Я перепрошую. Тобі мама не казала, що треба дочекатись, доки я дочитаю абзац до кінця. Вибачте. Що в тобі на цей раз застрягло? Мені застрягла істина. Ви відкрили мені очі. До цього я думав, що усі екстрасенси – шарлатани. Але ви – інший. Ну то піди розкажи друзям, і хай приходять на прийом. Я передумав ставати астрофізиком. Я хочу стати вами.
Звучить моторошно. Раджу все ж таки вступати на астрофізика. Я буду вашим помічником, а ви передасте мені усі свої знання. Це неможливо. Мій тато був екстрасенсом, мій дід був екстрасенсом, мій прадід був алкашом, але теж бачив минуле. Тому всі сили передаються виключно у спадок. Інакше ніяк. Ну, послухай. Серед астрофізиків конкуренція менша. Іди додому. До побачення. І вона тебе пацюком називала? Угу. А я ні, щоб їй сказати. Пацюк? Щось я тут не бачу вашого онука. Просто промовчав. Блін. А про онука смішно було. Жорсткувато, але смішно. Запиши собі десь. Знову я смішну відповідь пізно придумав. Слухай, я зрозуміла. Тобі краще придумається після того, як Валентина Іванівна тебе принизить. Якщо вона мене багато разів образить, то вечір стендапу не скасовується. Ти спочатку напиши, а потім афіші розвісимо. Ну, чого сидиш? Часу небагато. Іди до Валентини Іванівни, провокуй, хай вона тебе з лайном змішує. Валентино Іванівна, а ви знаєте, що дивитися телевізор на роботі не можна? Ні. Знаю точно тільки одне. Інфузоріям Туфінка відкривати рота права не давали. О, і провокувати не довелось. А можете тарілки краще витирати? Я це не дуже вмію. Але добре вмію інше. З першого погляду визначити, Рауль людина чи ні. Ось ти, Рауль. Тетя Валя, ви ж ще у вітальні не прибирали. Ти просто вийди звідти. Більшого кавалка сміття, ніж ти там нема. Матеріал буде. Ого-го. Він каже, що бачив, як домовик виніс всі наші гроші. І навіть мою золоту обручку. Ви мусите взяти мене хоча б у помічники. Може, чомусь не вчуся? Єдине, що я можу, це пити менше води на ніч. А ти йди гуляй звідси. Давай, давай. Що ж, продовжимо. Та вже не треба. Він зізнався, що все пропив. Ви можете вже не пам'ятати, але Ялта, 2005 рік, ви і моя мама. Коротше, ваш син. Я не візьму тебе помічником. Як ви мене впізнали? Ви точно екстрасенс. Я, може, екстрасенс. А ти ні. Я ніколи не був в Ялті. Я тобі сказав, що все виніс сам, але то реально був домовик. Я ж сказав, що мені не потрібен помічник. Але ж це так зручно. Подумайте. Ні, іди звідси. Вибачте, то що там ваш домовик? Який ще домовик? Де я? І тоді я кажу, якщо ви не помиєте тарілки, то я намию вам пику. Ви скажете, що бити жінок не можна? Але якщо вона сильніша та дебеліша за 80% чоловіків? Ну, в принципі, все. Там всередині проскочило пару жартів, украдених у Луїсі Кея. Але я думаю, що ніхто, крім мене, не помітить.
Слухай, прикольний стендап. Не дарма тоді афіші не друкувала. Будеш ввечері виступати. Може, я і стану, як Луїс Сікей? Ну, не в тому сенсі, що буду свої причандали жінкам показувати. Хоча хто знає, як мене гроші змінять. Зустрінемось ввечері. Розклеїш їх дорогою додому. Дай ще одну. Дома на стіні повішу. Ну, знову ти. Ти мені так усіх клієнтів розлякаєш. З одного боку дякую, а з іншого гроші. Чому ви не хочете взяти мене в помічники? Мені допомагає мій брат. Можемо якось поріднитись, щоб вам було легше. Я все життя не вірив у магічні речі. А ви переконали мене в протилежному. Я не відстану від вас. Ти б не вступив на астрофізика. Це чому? Тому що ти трохи туповатий. Можете мене ображати, але це не допоможе вам мене позбутись. Я кажу, як є. Тільки тупий міг повірити у магію. Я не справжній екстрасенс. Брехня вам також не допоможе. Це не брехня. Це лірика життя. Я цим заробляю гроші і не маю жодних містичних здібностей. Тобто з самого початку я був правий? Угу. А потім якось за півдня отупів. Іди підтягни астрофізику. Шанси на вступ ще є. А ви що, повернулись, щоб телевізор подивитися? Я отримала рахунок за електрику. Краще у вас телевізор подивлюсь і телефон заряжу. Але ж це неправильно. Неправильно на голові отаке обличчя носить, а в мене все чітко. Ну, якщо ви тут, то повісьте ось це на стіну. Це типу Кіркорова. Усю квартиру своїми фотографіями обвісиш. Взагалі-то це афіша мого виступу. А що ж ти людям розкажеш? Лекція, як стати лохом. Весь мій виступ буде присвячено вам. Це приємно. Вам буде дуже неприємно, тому що я буду вас принижувати. Твій навігатор глючить? Чого тебе весь час до мене приводить? Я вас розкусив. Ну, я ніби і сам все розказав минулого разу. Я розкусив вас в тому, що ви просто боїтеся конкуренції. Тобі б спічрайтером до депутатів. Бо слова з рота вилітають, а що ти маєш на увазі, я поняття не маю. Ви не хочете мене вчити, бо я стану кращим за вас і відіб'ю усіх клієнтів. Я все більше переконуюсь у тому, що тобі буде важко вступити на астрофізика. Так і знав, що ви будете просто віджартовуватися. Так, досить. Твій трюк я розкусив тоді, коли побачив клей у твоєму портфелі. А монетку за вуха дістати – це взагалі дитячий фокус, на який ти повівся виключно через те, що твій мозок не міг адекватно сприймати інформацію. І всі інші містичні проблеми я вирішую так само. Просто беру барабан, стукаю у нього і науково думаю, що б тут могло бути не так. Виключно знання дають мені можливість відшукати істину. Тобто, ви шарлатан, як і інші екстрасенси та бабки? Я дуже сподіваюся, що зараз твій мозок сприймає інформацію максимально адекватно. Чекай. Читай її, і дурні думки не будуть лізти в голову. Готові забути Карліна та Морана? У вас буде новий герой – Ігор Шумейко! Краще знаний як… Ніяк поки не знаний. Я тоді кажу, у вас голова як гарбуз після Хеловіну. Усередині теж тільки Саша і Пліснєва. Готовий. А що ви тут робите?
Прийшла послухати, як ти будеш мене принижувати. Взагалі-то це ви мене. Знаю, знаю, весь час тебе принижую. І мені стало якось совісно. Згадала, як називала тебе тварюкою, тупим свинячим задом. Та досить перераховувати. Тому я прийшла вибачитись. І зрозуміла, що тобі не сподобалось те, що я говорила. Але твоє лице дійсно схоже на свинячий. Не про це зараз. Вибач мене, Ігор. Ти маєш повне право принизити мене зі сцени. А у вашої сім'ї фішка така – ходити за мною? Та ні, я на виступ прийшла. І як ваш синок? Ой, не питайте. Дуже все погано. Вирішив все-таки на астрофізика вивчитись. Ай-яй-яй. Виходить, він тепер не хоче стати екстрасенсом. Та слава Богу, хоче. Сказав, набереться знань і відкриє свій кабінет. І зараз ви всі надірвете животики. Мало того, що там багато пивка, так ви ще й сміятись будете. Зустрічайте, Ігор Шумейко! Ігор Шумейко! Вибачте, він у нас трохи глухуватий. Зараз вийде. Ти чого стоїш тут? Бігом на сцену. Я її вже розігріла. Я не вийду. Тобто не вийду. Твій райдер я виконала. Твій стакан води на сцені. Ну, по-перше, я бачу, що вода газована. А я просив без газу. А по-друге, я зрозумів, що я не хочу цього робити. Ну, що мені їм сказати? У нас невеличка заміна артистів. Зустрічайте, стендап-комедіантка Валентина Іванівна Карлін. То так виглядає його тіло. А якщо не вірите, що його пика схожа на свинячий зад, просто гляньте туди. От він стоїть. Нащо ти її на сцену покликала? Ну, а що робить було? Начальник би вбив, якби ніхто не виступив. Ну, а ти ж відмовився. Зараз я знаходжусь на прийомі екстрасенса. Щоб нарешті вирішити питання тупого хейтерства на своїй сторінці. Всім хай. Вибачте, просто для нас блогерів усе наше життя – це контент. Та контент-вопрос. Розповідайте, що трапилось. Та походу в мене вдома поселився якийсь домовик. Це зашквар дичайший. Ну, будемо вважати, що зашквар – це щось на латині. Детальніше про домовика можна? Ну, цей добі недороблений, він тире мої шкарпетки. Подивіться, розберіться, я вже задовбався босі ходити. Справді зашквар. Ну, окі-чмокі, порішаємо. Кстаті, на днях робив обзор на робопилисос, і дай, думаю, вам підгончик зроблю. Валентино Іванівно, ви нормальні пилососите, коли у мене клієнт? Ну, ви ж усіх розлякаєте, і чим я вам буду потім платити? Добре, що ти про це згадав. Ріденький, тут таке діло. Долар скаканув, треба якось підняти зарплатню. Минулого місяця у нас євро скаканув, тепер долар. А в наступному що? Ціни на бавовну будуть визначати наші фінансові стосунки? Ну, така в нас економіка.
Стабільності немає, що ти зробиш? Зате нахабність, Валентина Іванівна, у вас дуже стабільна. Моя відповідь... Ой, вибач, я прослухала. Що ти сказав, так? Я кажу, Валентина Іванівна, що я не буду... Я не буду піднімати вам платню. Ну, скільки можна? Тоді я буду працювати рівно стільки, скільки ти мені платиш. О! Все. Ой, дограєтесь, Валентина Іванівна, ой, дограєтесь. Отак. Кидаю шкарпетки на підлогу. А вранці одної нема. Я бачу, ви маєте алергію на порядок. Можливо, не варто кивати на домовика? Ну, спочатку я теж на себе грішив, але отвічай, ну от шкарпеток ніде нема. Я шукав, прибиральниця шукала, наче крізь землю. То, може, прибиральниця і є ваш домовик? Хап шкарпетку і продає вашим шанувальникам. Та ну, по-перше, вона свята людина. А по-друге, навіщо такі важкі схеми? Можна просто взяти гроші, стибрити, да? До речі, гроші. Одразу з вами розрахуюся. А де це я стільки потратив? А можна гляну? Угу. Класна цяця, хочу собі таку саму. Що ж, в цій кімнаті я не відчуваю присутності домовика. Ходімо в іншу. До речі, а коли сняться миші? Це до чого? Уна, пробач мене, що я такий йолоп. Поруч зі мною завжди була така дівчина, яких одна на мільярд. А я заглядався, Бог зна на кого. Якщо ти згодна піти зі мною на побачення, то лише скажи, коли. Уна, коли? Що, пробач? Коли ти мене познайомиш з дівчиною? Ти ж обіцяла, пам'ятаєш? А, звісно. Але не сьогодні. Ввечері бабуся приїздить, ну сам розумієш. Ну, звісно, що розумію. Але в тебе вже тиждень не виходить. То до тебе сантехнік приїздить, і ти маєш їхати додому. То твоя подружка з хлопцем розійшлися, і ти їдеш її втішати. То по телеку знову показують Тома і Джері. До чого ти хилиш? Ну, виходить так, ніби ти морозишся. Я? Морожусь? Нащо мені це? Може, тебе хоч зараз з кимось познайомити? Серйозно? А давай. Тут лише чоловіки. Так. Блін. А я готова була. Уно, привіт. Вероніка? Коротше, я йому сказала, тепер мені твої гроші не потрібні. Я буду брати приклад з Уни. Ти чув? З мене беруть приклад. Я вибачаюсь. А ви з дому пішли тому, що батько вам теж заборонив їхати до Африки допомагати Червоному Хресту? Ні, цей жлоб просто не дозволив мені купити вертоліт. І що тепер думаєш робити? Що? Буду шукати житло, буду шукати роботу і почну самостійне життя, як ти. А якщо батько вже заблочив кредитку? Блін, не знаю. А можна я у тебе поживу? Ну, звісно. Дякую. О, то це сьогодні прям сімейна зустріч. Дві сестри, ще й бабуся ввечері приїде. Яка бабуся? Вона ж померла. Як померла? Мені смс, мабуть, не дійшло. Чекай мене вдома, скоро прийду, розкажеш. Жодних ознак домовика, пане блогер. Напевно, відчув моє екстрасенсорне нутро і втік на всі чотири сторони. Вибачте, секундочку. Знову ви? А мені твоя пика теж набридла. Скільки ти ще вилупок будеш уміти лякати моїх звірят?
Вся моя дресура псу під хвіст. Хай туди ждуть і ваші претензії. Вибачте, пришелепкувати сусід. Так, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на тому, що я вам подзвоню, якщо моє третє око почне дергатись з приводу вашого домовика. Може, тобі відгул взяти? Все ж таки не чужа людина померла. Все нормально, але дякую, що переживаєш. Це капець. Це тупо капець. Біда. Що, знову хтось помер? Кажи. Я хотіла повалятися у ванні. Ну, все-таки такий стрес пережила. До речі, у тебе є знайомий психолог? Ніка, тобі не психолог, а травматолог знадобиться, якщо не розкажеш, що там трапилось. Я поставила набиратися ванни. І пішла дивитися телевізор, там, до речі, Fashion TV показували. Я дивлюсь. І тут, коротше, якийсь мужик починає грюкати у двері і кричить: «Ви нас заливаєте, ви нас заливаєте, капець, придурок!» Він мене так налякав, що я одразу прибігла до тебе. Так, ти залишаєшся в барі. Приглянеш за нею, щоб вона і тут нічого не затопила. Уявляю, який рахунок мені прийде за гарячу воду. А, блін, я не вимкнула воду. Так, ну подивимось, на що ти здатний. Продовжую прибирання. Ну, майже безшумний. І роботі не заважатиме. Домино, домино, тарарі-рарарі-рарарі-рара, домино. Ой! Тьфу на тебе! Стоп! А що вона тут робить? Я М-16. І з сьогоднішнього дня буду працювати замість тебе. Ось що я тут роблю. Мікросхемою не виріс, щоб замість мене працювати. Ха-ха-ха. Ну ти сама подумай, кого обере Костянтин? Тебе, людину, яка втомлюється, бере вихідні і сьорбає чаєм? Чи мене, робота, який не їсть, не спить і не просить підвищення платні? То як, ви з Уною давно знайомі? Тісно спілкуєтесь? Та, мабуть, що ні, якщо вона не сказала, що в неї є сестра. Ну, не сказала, бо боїться. Її хлопці завжди, коли знайомляться зі мною, то забувають про неї. Розумієш? Зроби, будь ласка, молочний коктейль. Блін. Останній раз я щось сама готувала, ще коли в дитинстві грала в доньки матері. Сподіваюсь, їй сподобається молочний коктейль з піску. Та це ж дуже легко. А давай я допоможу. Давай. Дивись, відкриваємо, угу. Наливаємо молоко, додаємо морозиво, потім банани і... Ягоди. Ягоди. Закриваємо, угу. Кладемо руку і вмикаємо. Ось і все. Дякую. Нема за що. Ну, якщо ваша прибиральниця потягує грошенята, я думаю, зі шкарпетками така ж історія. Зараз кину відеодоказ. І от нащо комусь стирити чужі шкарпетки?
ось так само, об стінку, разів 10. Геп, геп, і все. Костя, ну все ж таки люди надійніші, ніж оці ваші роботи. Так, а де моя сестра? Хочу позлитись на неї трохи. Дуже сильно. Хлопчина залишив їй чайові, і вона побігла відвічати. Здається, прихопивши татову кредитку. Отже ж, дякую, що приглянув за нею. Це я тобі дякую. За те, що ти так все підлаштувала. Стоп. А що я підлаштувала? Ну, потоп, шмотоп, приглянь за моєю сестрою. Це ж ти виконуєш обіцянку, правильно? Ти думаєш, що я дозволила своїй сестрі затопити квартиру, щоб ти до неї підкотив? Так. А чи не занадто складно, а? І цей, не засмучуйся, але ти не її типаш. Цікаво дізнатись, чому? Якщо ти не рок-зірка, шансів нуль. То виходить, що я скоро стану рок-зіркою. Тому що твоя сестра погодилась піти зі мною на побачення. Ви маєте мене пам'ятати. Я бувша прибиральниця Миколая. Так, я пам'ятаю. Прошу до мого кабінету. Ви маєте повернути мене на роботу. Поговоріть з Миколаєм, бо мене він не слухає. Миколай показував вам відео? Так. Але це не те, про що ви подумали. Ну, звісно. Може здатись, що ви крадійка, але насправді ви брали гроші з полиці, щоб покласти їх у гаманець Миколая. Усе так і є. Шановна, не марнуйте мого часу. Ось, візьміть. Я протягом 2 років брала у Миколая гроші. Потроху, щоб він не помітив. І відкладала їх на окремий рахунок. Відкритий на його ім'я. Так. Просто він, хлопчина, такий неорганізований. За майбутнє не думає. Це зараз у нього блохо той його. А завтра що? А я ж за нього переживаю. Ну, ви дійсно свята. Ти уявляєш? Розрахувалися за останній апероль, а наш тато жлобисько тут як тут. Заблокував мені останню кредитку. Навіть не дав нормально відмітити початок самостійності. Капець. Так а чайові, які ти заробила? У неї які чайові? Їх вистачило тільки на таксі. Ну, як вистачило? Я дала таксисту номер твоєї картки. Слухай, мені там Ігор сказав, що ви йдете на побачення. Ну, типа того. Так а нащо тобі це? Ніколи не повірю, що тебе зацікавив такий хлопець, як Ігор. Ну, не скажи. Ти знаєш, раніше мені подобалися взагалі інші хлопці. А от Ігор, він якийсь не такий. Щось є в цій простоті і незграбності. Ну, от Індія. Усі ж знають, що там зубожіння їх сморять, але ж їдуть. От. Ігор – це моя Індія. Слухай, ну класно. Просто… Хоча пусте. Забудь. Просто що? Ну, насправді Ігор мав би і сам це тобі сказати. Ну, ти ж моя сестра, і маєш знати. Коротше, він розведений, у нього є дитина. Впевнена, що хочеш іти з ним на побачення? Ну, тоді він не Індія. Тоді він Африка. І це манить ще більше. Чуваю, я з ним сьогодні навіть пересплю. О, якраз хотіла з тобою поговорити. В тебе ж зараз побачення з Веронікою? Ага. Я так хвилююсь. Я знаю її, як облуплену. Тому дам тобі декілька порад, що їй подобається, що не подобається. О,
Це ти класно придумала. Розказуй, як завоювати серце твоєї сестри. Коротше, слухай. Миша, яка тире шкарпетки, це якийсь бред. Угу. А домовик нормально. Ну так. Да. Чуєте? І навіть бачу. Щось мені підказало, що столове вино тобі має подобатись. Як ти вгадав? Купаж просто неймовірний. Вірунчик. Ти ж не проти, якщо я буду називати тебе Вірунчик? Звісно, не проти. Мене ж для того і назвали Веронікою, щоб потім Вірунчиком називати. От і добренько. А який тобі фільм подобається, Вірунчик? Мені, наприклад, «Дзвінок». Жахи полюбляєш? Обожнюю. Просто жах, як обожнюю. Піду попрошу повторити. Сота, ви навіть не уявляєте, що зі мною сталося. Я зараз тобі цю твою камеру в сраку засуну. Де моя миша? Коротше, цей старий шиз натискав своє мишеня, щоб воно тирило мої шкарпетки. Уявляєте? Це якийсь сітком. Грінком! Мишу віддай! Розігнався, це помста за те, що ти мене дістав. Розбіжався! Це плата за те, що ти мене дістав! Чекайте, мишеня хоче щось сказати. Ага, зрозумів. Мишеня каже, що воно розумніше за вас обох. Так, так, добре. Добре, я буду збирати речі і їхати додому. Дякую, бувай. Куди їдеш? Коротше, мій план спрацював. І я їду додому. Який ще план? Я знаю, що тато фоловить мене в інсті. Тому я весь день викладала фото свого нового життя, щоб він побачив, перелякався і дав задню. Тобто, Ігор, це теж частина плану? Ну, звісно. Твоя квартира і цей бар його мало шокували, тому мені довелося йти на радикальні кроки. Але, слава Богу, тато подзвонив, і мені не довелося ні з ким спати. Тато подзвонив і сказав, я вже втратив одну доньку, я не хочу втратити іншу. Ну, ти поговориш тоді зі своїм другом, да? Скажеш йому щось, типа, я не знаю, придумаєш щось сама. Я просто так не люблю всі ці прощування, ти ж знаєш. До речі, в мене буде вертоліт. Все. Бувай. Вероніка повернулася додому. Вже? А, зрозуміло. Просто в неї змінились плани. Ще колись побачитись. Уно, ну я ж не повний дурень. Я зрозумів, що вона мене для чогось використовувала. Ну хіба такий, як я, може сподобатись такий, як вона? Ти на себе наговорюєш. Наговорю. Ну, скажи, кому я можу сподобатись? Розведений, нудний, м'якотілий. Мені. Правда. Ти мені дуже подобаєшся. І я все ніяк не наважувалась про це тобі сказати. Дуже смішно. От тільки не потрібна мені зараз ця жалість. Добрий вечір. Хрін тобі на плечі.
Що витрічився? Потрох свинячий. Та що таке? Гівно м'яке, свободен. Ну і діньок.